Дівчата отримали новинку, ось такі класні куртки. Чому я кажу такі куртки? Тому що, дивіться, є ось в такому кольорі шоколад, як на мені, а є також ось такий колір трошки світліший. Колір капучино, теж дуже красивий. На мені 46 розмір, вони чітко повномірні. Просто, я ношу завжди 46-й, вдягнула і він мені підходить. Дивіться, по довжині тут 75 см, по грудям 125 см. Мій зріст 162, ось так вона на мені виглядає. Дуже класна і тепла куртка. Це зима. І ось такий тут є капюшончик. І дивіться, щодо кишеньок, вони відкриті і тут є магнитики. Тобто раз і засунули ручку. Ось така класна, в красивому кольорі куртка. Дивіться, розміри залишились, тільки отримали, але вже не всі розміри є. Оце 46 на мені в такому кольорі. І ще є 52 та 54. А в кольорі капучино залишилась ось ця куртка в одному розмірі, в 48-му. Ось такі кольори ось такої чудової куртки.